Доброго ранку, шановний пане прем'єр-міністр. Зараз. And we're doing our best to combat Odessa in person is so thank you very much for the it's very important just to have the good result. Thank you, Vladimir. Slava Ukraini, long live Europe. Thank you very much, long live Europe. Thank you, Shamashev. Високоповажний пане президент Європейської Ради, шановний Шарль, радий вітати вас знову в Україні. Цінуємо те, що ваш другий візит після початку повномасштабного вторгнення Росії до нашої держави. Символічно, що ваш візит відбувається 9 травня, коли в Європі святкують День Європи. І дуже символічно, що наша зустріч відбувається в місті Одеса, надзвичайно європейському, вільному, багатонаціональному місті, де знайшли своє втілення найбільші європейські цінності – демократія, свобода слова, повага до прав людини. Ми високо цінуємо всебічну підтримку Євросоюзу в цей історичний для нашої держави час. Вдячні за фінансову допомогу у розмірі 1,5 мільярда євро в рамках Європейського фонду забезпечення миру на потреби Збройних сил України, зокрема, закупівлю військової техніки. Окремо хочу подякувати за бюджетну підтримку України в розмірі 1,2 мільярди євро. І зважаючи на підтверджений дефіцит українського бюджету в розмірі 5 мільярдів євро щомісяця, ми, звичайно ж, очікуємо на продовження програми фінансування. Одеса, як і багато інших міст нашої держави, вже зазнала руйнувань від російського агресора. Бомбардування Одеси російськими ракетами відбувається щодня, як і відбулось буквально 10 хвилин тому, чергове бомбардування двома ракетами. І вчора, і позавчора, кожного дня окупант намагається знищити це прекрасне місто, і перед нами стоїть завдання відбудувати все зруйноване агресором. Хочу подякувати президенту Європейської Ради за готовність допомагати у відбудові демократичної України. Ми вітаємо рішення Європейської Ради про створення Трастового фонду солідарності з Україною і проведення міжнародної донорської конференції на підтримку України у Варшаві 5 травня. Днями президент України представив глобальну ініціативу United 24, яка об'єднає всіх бажаючих допомогти Україні і визначає основні напрямки відновлення економіки. Ми готові разом працювати над тим, щоб це бачення було враховано в рамках роботи Трастового фонду. Сьогодні Україна, а також вся Європа переживають одне з найскладніших випробувань у своїй історії. Надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС стало потужним сигналом підтримки для нашого народу, а також відповіддю на військову агресію Росії та її спроби переглянути післявоєнний світоустрій. Сьогодні Україна передасть Європейському Союзу відповіді на другу частину анкети опитувальника для отримання статусу кандидата на членство в ЄС. І ми розраховуємо, що вже найближчими тижнями Єврокомісія представить на розгляд держав-членів свої висновки, що дозволять ухвалити позитивне рішення на саміті лідерів ЄС. Також ми сподіваємося на якнайшвидше ухвалення 6-го пакету санкцій проти Росії. Знаємо, що тривають складні дискусії. Важливо, щоб Європейський Союз зберіг єдність та запровадив ембарго на імпорт нафти. Це матиме потужний вплив на агресора. Розраховуємо також на єдність Європейського Союзу щодо виключення Сбербанку та низки інших банків з системи SWIFT, адже це стане черговим ударом по фінансовій системі Росії. Закликаємо ЄС до швидкого розгляду наступних пакетів санкцій, включаючи повне ембарго на імпорт енергоносіїв, в тому числі газу. Ми маємо позбавити агресора можливості фінансувати цей тероризм, цю жахливу війну. Енергетичне ембарго важливо застосовувати в комплексі з повною забороною логістики, включаючи входження суден Європейського Союзу до портів Росії та зняття усіх виключень. У світі вже зараз відчувають наслідки розв'язаної Росією війни для глобальної продовольчої безпеки. Сьогодні ми разом відвідаємо порт та обговоримо подальші спільні кроки, необхідні для забезпечення експорту української аграрної продукції.
Фактично, з 24 лютого судноплавство в Чорному морі зупинено. Деякі кораблі вимушені були зайти в порти з зовнішніх рейдів через обстріли, пошкодження, загибель членів екіпажу. Зараз в морських портах України заблоковано майже 70 суден, в тому числі 10 в Одеському порту. Переважна кількість кораблів, балкери та судна для перевезення генеральних вантажів заблоковано в Україні 90 мільйонів тонн аграрної продукції, які Україна планувала постачати до країн Африки, Азії та Європи. Частину запасів вдалося вивезти автотранспортом, залізницею, інші стоять під обстрілами або захоплені російськими військовими. Україна втрачає 170 мільйонів доларів щодня через заблоковані порти. Експортні можливості нашої країни впали більше, ніж наполовину. Блокування Росією морських портів України вже призвело до різкого зростання цін на пшеницю, кукурудзу та соняшникову олію на світових ринках. І попри наміри агресора створити у світі продовольчу кризу, ми разом маємо зробити все, щоб не допустити голоду в окремих країнах. Російська війна – це виклик всьому демократичному світу. Я впевнений, що саме завдяки непорушній міжнародній єдності та солідарності ми обов'язково переможемо. Заради безпеки, миру та процвітання всієї Європи. Слава Україні! Thank you, dear Prime Minister, dear Denis. Thank you for giving me this occasion to be here with you in Odessa, in Ukraine. This is an important day because Дякую вам, прем'єр-міністре, за можливість прибути до вас у цей видатний день 9 травня, День Європи. Під час нашого візиту тут ми з великим задоволенням та з великою готовністю будемо обговорювати надання вам усякого виду допомоги, у саме воєнної допомоги та інших видів. І а вже ж ми повинні працювати якнайшвидше, щоб задоволити гуманітарні потреби. Для того, щоб досягнути ліквідності, для того, щоб ви могли отримувати цю допомогу щоденно. А також ми підтримуємо ініціативу щодо відновлення порушеної структури країни, яку треба починати вже зараз. І зі свого боку ми будемо раді підтримувати вас у ініціативі з цього відбудування. А також ми готові продовжувати тиск на Кремль через впровадження санкцій. Також ми працюємо над звільненням країн Європейського Союзу від тиску Росії з боку поставок енергетичних носіїв. І ми вже обговорюємо, ми вже близькі до рішення проблеми з забороною імпорту російської нафти. Також ми заморозили активи багатьох російських олігархів, а зараз обговорюємо можливість конфіскації цих активів з метою передачі їх для відбудування країни. А також ми зі свого боку зробимо все, щоб допомогти вам зупинити російську воєнну машину. А також ми знов-таки наголошуємо, що саме це місто грає ключову роль у забезпеченні продовольчої безпечності для країн усього світу. Ми знов-таки наголошуємо на тому, що саме зараз у Одесі заблоковано мільйони тонн харчових товарів. А це потенціально означає драматичну ситуацію для багатьох країн світу. І особливо це стосується розвивающихся країн, і усю відповідальність за цю ситуацію несе Росія. Тому ми зробимо все, що можливо з нашої сторони, для того, щоб розрішити цю наростаючу проблему продовольчої катастрофи у всіх країнах світу. Ми поважаємо прагнення народу України щодо демократичних світових цінностей, які було розпочато з Майдану. І ми вважаємо, що ви зробите все необхідне для того, щоб стати гідним членом Європейського Союзу. А також ми розуміємо, що у цій війні ви воюєте проти воєнної машини Росії для того, щоб захистити своє життя та майбутнє своєї країни та своїх дітей. Але також ви воюєте, щоб захистити наші європейські спільні принципи. А моє послання є не тільки символічним висловом єдності. Моє послання є суто конкретним. Ви не є одні. Ми з вами, ми підтримаємо вас. Дякую.